вечір. Це «Чисто Ньюз» у студії Ірина Сапонару та Степан Казанін. Одразу до новин. Народний депутат від партії «Слуга народу» Єлизавета Богуцька прийшла на засідання Верховної Ради у в'язаній масці. Я б не здивувалася, якби вона надягла її на початку карантину, коли засобів захисту не вистачало. Але чому зараз? Можливо, пані Єлизавета хотіла зробити приємне бабусі, яка зв'язала їй цю маску. Або вона вважає, що коронавірус виріс, і тепер він розміром із монету. А може вона збиралася після засідання до крамниці, та щоб не забути авоську вдома, надягла її на обличчя. Але ми б радили пані Богуцькій надягати на засідання звичайну медичну маску, бо в Раді виявили нового хворого на коронавірус. Це депутат «Батьківщини» Олег Мейдич. Саме через це фракція «Батьківщина» в повному складі пішла на двотижневу ізоляцію. Але в роботі нардепів із «Батьківщини» особливо нічого не зміниться. Як і весь останній час, їм доведеться нічого не вирішувати. Тільки тепер удома, а не у Верховній Раді. Утім, відсутністю у Раді лідерки партії Юлії Тимошенко наших нардепів уже не здивуєш. Як з'ясували журналісти програми «Схеми», нещодавно Юлія Володимирівна замість працювати в парламенті провела весь день у СПА. Подейкують, що з усіх СПА-процедур Тимошенко відмовилась тільки від сауни, бо не любить сидіти в маленьких закритих приміщеннях. А я не розумію, чому журналісти вирішили, що леді Ю замість роботи розслаблялася у СПА? Невже ніхто з них не здогадався, що СПА слід розшифровувати як сходка політичних авторитетів? І єдина процедура, про яку там могла йти мова, це пілінг бюджету. У мережі опублікували відео, як Володимирові Зеленському перед прес-конференцією сушили стілець, що промок під дощем. Подейкують, ніби Зеленський не перший президент України, котрому сушили стілець, на якому він сидів під час спілкування зі ЗМІ. Щоправда, у випадку з Віктором Януковичем сушили його не перед прес-конференцією, а вже після. Стосовно п'ятого президента України Петра Порошенка, то він узагалі свої прес-конференції проводив стоячи. Як бачите, бажання сидіти у Петра Олексійовича не було ще задовго до порушення проти нього справ у ДБР. До речі, Петро Олексійович днями записав відеозвернення, в якому прогнозовано назвав записи його розмови з Джо Байденом сфабрикованими офісом чинного президента. У цих заявах, звісно, немає нічого нового, але дуже кинулося в очі те, що Порошенко помітно схуд. Сподіваємося, що хоча б у цьому він не буде звинувачувати Зеленського, хоча, щиро кажучи, при Порошенкові такого не було. До Всесвітнього дня вишиванки президент і перша леді України передали в подарунок лідерам країн світу традиційні українські вишиті сорочки. Це дуже цікавий і значущий подарунок. Сподіваємося, відтепер не тільки в Україну привозитимуть одяг із Європи, а й навпаки. День вишиванки у 2020 році присвячений українській родині. Тому хотілося б звернутися до всіх лідерів країн, які отримали ці подарунки. Наступного разу, коли будете визначати суму траншу, пам'ятайте, що це не просто допомога для України, це ще й допомога родичам. До новин столиці. Віталій Кличко заявив, що у Києві триває капітальний ремонт і будівельні роботи на 13 мостах і шляхопроводах. Зачекай, ну 13 ж нещасливе число. Я тобі скажу більше. Якщо мова йде про Кличка, то для нього нещасливими є не тільки число 13, а й слова «міст» і «ремонт». А тут у заяві ще й усе разом зійшлося. У столичному метрополітені готуються до відновлення роботи з 25 травня. Пасажири повинні будуть дотримуватися дистанції в 1.5 метри і носити захисні маски та рукавички. Ну, що стосується масок і рукавичок, то тут проблем не буде. Навіть якщо ви їх забули надягти вдома, то цілком вірогідно, що все це можна буде придбати у вагоні метро. Разом із лейкопластером і православним календарем. Причому вигідніше. Наприклад, 3 рукавички за ціною 2. А ось із дотриманням 1.5-метрової дистанції доведеться попітніти і дещо змінити у конструкції вагонів. Це, звичайно, подовжить і вагони, і весь поїзд. Тобто, коли машиніст уже прибуватиме на станцію Позняки, хвіст потяга буде ще десь на Печерській.
А зараз час нашої постійної рубрики «Рот народу». Євгене, вам слово. Всім привіт, з вами Жека. Отже, 20 травня президент України Володимир Зеленський дав прес-конференцію з приводу року свого правління. А так як він на інаугурації рік тому сказав, що всі ми з вами президенти України, я теж, Вася, вирішив зробити свою прес-конференцію, де відзвітую за рік своєї праці. Отже, можемо починати. Ай, мокре і холодне крісло. О, так, так краще. Недарма кажуть, що крісло президента – гарне і тепленьке місце. Що ж, можемо починати. Я буду називати видання, а ви будете задавати свої питання. Поїхали. Отже, будь ласка, хто перший? Так, видання «Сад і город». Будь ласка, я вас слухаю. Так, а вже ж я чекав цього питання про невиконані посадки. Значить, дивіться, я, як і президент Зеленський, довірив посадки жінці. Тому нехай вона переймається цими посадками, Вася, цілісінькими днями. Прополкою, розсадою, Вася. Тим більше я їй передав ще якісь там секретні плівки, Вася. О. Тому вона може всім цим займатися ще й взимку, Вася, під плівками, Вася, в теплиці, Вася. О, далі, хто наступний? Видання, що? Як ви називаєтесь? Цензури ноль. Ага, добре, так. Ваше запитання, ну. Можна без мату, будь ласка. Я розумію, що нема цензури, але ж все-таки. Так, який в мене рейтинг? Ага, значить дивіться, зараз в моїй сім'ї рейтинг десь 60%. Ось. Мало того, за опитуванням дружини, ось, якщо б весілля відбулося цієї неділі, то вона б знову вийшла за мене заміж, а не за порошення. Хоча сьогодні п'ятниця, і мій рейтинг ввечері може впасти до 10%, ось, я можу втратити, так. Але зранку можу перепросити і ці 10% надолужу, так. А на вихідних почне рости особливо, тому що я поприбираюся в домі і десь 20% ще зароблю. Так. Хто наступний? Канал Теща News One. Знаєте, вас можна дивитися, Вася, але слухати вас складно. Ну, прошу, запитання, так. Коли я виконаю свою основну обіцянку? Так, дивіться, значить, я з цим борюся, Вася. Кинути пиво. Але поки що не до всіх обіцянок дійшли руки, Вася. В цьому сенсі в мене руки дійсно іноді ходять, але поки що не доходять. Я прошу упереджено не ставитися до виконання обіцянок, Вася, тому що в мене є ще 4 роки. Далі. Так, будь ласка, хто? А, дитяче видання, як ви називаєтесь? Любопитна Варвара. Ага, що? Яке питання? Коли я в домі зроблю всі доріжки. Доречне питання, слушне, значить, дивіться, я хочу запам'ятатися вам лідером, Вася, який зробив всі доріжки. Тому ми дочекаємося, поки піде дощ, Вася, і як автодор почнемо, Вася, роботу. Одразу ж. Так, що ви перебиваєте, Теща News One? Що таке? Ставте ще одне запитання, будь ласка. Ну, коли закінчиться епоха бідності? Дивіться, зараз криза. Ми з нею боремося, Вася. Так, п'ємося. У кожного свої методи. Що ви кричите? Так, з вашим чоловіком, Вася. А по-перше, він вже не ваш чоловік і не мій тесть, а по-перше, він лікар. І ми з ним шукаємо нову вакцину, Вася. О, що? Що, Петрович? Ти нову вакцину вигнав? Знайшов так? От молодець. Значить, давайте так, зробимо перерву, Вася. Президент теж людина. Невеличку перерву, десь на тиждень, Вася. Залишайтесь тут, нікуди не йдіть. Біжу, Петрович, біжу. Дякуємо, Євгене. Продовжимо. Очільник Черкас Анатолій Бондаренко готує позов до суду проти президента України Володимира Зеленського. За слова глави держави, про нібито наявність 19 кримінальних проваджень проти мера. Ну, можливо, Анатолій Васильович просто забув про 19 своїх кримінальних справ. Так само, як завчасно забув про COVID-19 у своєму місті. Йдемо далі. США додатково виділяють Україні 1 мільйон доларів на боротьбу з коронавірусом.
Ну що, тепер чекаємо відеоповідомлення від мера Черкас Анатолія Бондаренка, що він просить вибачення, і у місті проблема з коронавірусом усе-таки є. І він уже готовий оголошувати карантин. Колишній народний депутат і лідер радикальної партії 47-річний Олег Ляшко повідомив в Інстаграм про реєстрацію в соцмережі TikTok. Привіт, ну що сказати, не ждали, а я тут. Ну, якщо зважати на вікову категорію TikTok-у, а це переважно діти та підлітки, то можна припустити, що вони дуже здивувалися, коли дорослий незнайомий чоловік назвав їх скотиняком. Олегу Валерійовичу варто зважати на вік представників його нинішнього тіктоківського електорату і наступного разу називати їх хоча б скотиняшками. І з оголошенням карантину проїзд у громадському транспорті став можливий лише за наявності спецперепустки. І у Дніпрі чоловік намагався проїхати у трамваї за допомогою картонної упаковки від шоколадки «Світоч». Виходить, це якраз той випадок, коли спецперепустку чоловік точно купив. Якщо придивитися уважно, помітно, що термін придатності водночас і липового, і липкого посвідчення закінчився ще в березні. Виходить, що перепустка була двічі недійсна, і можна припустити, що людина їхала в найближчу кондитерку для її продовження. У селі Андрушівка Житомирської області місцеві жителі помітили страуса. Ну, всяке було в Андрушівці, блін, тільки не страуса. Я вважаю, що тут нічого дивного. Просто у страуса немає спецперепустки на транспорт. На роботу ж у зоопарк потрапити якось треба, а зробити спецперепустку з шоколадки страусові мізків передбачувано не вистачило. А зараз справді приголомшлива новина зі столиці. Увага! Цього року «Київавтодор» на прибирання снігу витратив більше грошей, ніж минулого. Стривай, як таке може бути? Цього року в Києві майже не було снігу. Ось. Тому й не було. Просто «Київавтодор» прибирав так швидко, що ми навіть і не встигли його помітити. Ну, судячи з витрат, так і було. І на завершення випуску прогноз погоди. Завтра, 23 травня, в Києві до плюс 13. Сильні снігопади, хуртовини, ожеледиця. Але не переживайте, ви нічого цього не помітите. «Київавтодор» усе швидко прибере. Це були всі новини на сьогодні. До зустрічі. Бережіть себе та близьких. Мийте руки з милом.